Вітаю, я Марія Клюк. Ви дивитеся «Історії світу». Цього тижня ми покажемо вам, як танцюють літні люди у Мексиці. Дізнаємося, як кар'єрними сходами піднімаються жінки у Грузії. Побачимо неймовірну картоплю та дізнаємося, чому від неї стільки проблем у Бангладеш. Усе це і навіть більше у сьогоднішній програмі. Але почати я хочу з Гамбії. Це маленька країна на західному узбережжі Африки. Через потепління клімату та підвищення рівня світового океану узбережжя цієї держави повільно зникає під водою. До криниць потрапляє солена морська вода, а відтак споживати її неможливо. В Україні 75% населення якої живе за рахунок фермерства, брак питної води є серйозною проблемою. Зараз уряд покладає великі сподівання на нові екологічно чисті помпи, які працюють на сонячній енергії та можуть качати чисту питну воду з-під землі. У Гамбії землю обробляють жінки. Втім, серйозну проблему для них представляє брак води. Рисові поля у селі Джатаба з кожним роком висихають дедалі більше, а питної води стає дедалі менше. У Джатабі є тільки 3 криниці, тому жінки повинні вистоювати в черзі. І в який би час дня ми не прийшли, вони здебільшого порожні, тож ми мусимо годинами чекати, поки в них з'явиться вода. Питну воду можна набирати тільки в криниці, яка знаходиться за кілометр звідси, а цю воду пити заборонено, тому що можна захворіти. Вона каже про цю криницю, яка є простою діркою у землі позаду села поблизу туалетів. Вода тут брудна і кишить бактеріями. Окрім того, тут купа малярійних комарів. Саме тому цією хворобою вже перехворіло багато місцевих жителів. І хоча вони очищують набрану тут воду через паперові фільтри, цього все одно недостатньо. Ця вода брудна, але часто це єдина вода, яку я можу дати своїм дітям. Я черпаю її з криниці, хоча й знаю, що вони можуть від неї захворіти. Ось чому нам так потрібна чиста вода. Місцеві жителі дедалі частіше впадають у відчай. Тутешні сім'ї здебільшого є дуже великими. І чим більше землі вони обробляють, тим швидше зникають ґрунтові води. Те саме відбувається по всій Африці. А в рибалки з Атлантичного узбережжя Гамбії стикнулися з іншою проблемою. Зростання рівня води, яке причинене змінами клімату. Берегову лінію поступово поглинає океан. Па Усман Джарджу опікується водними ресурсами Гамбії і представляє свою країну на різноманітних міжнародних кліматичних конференціях. Він бореться за збереження довкілля і намагається зупинити глобальне потепління клімату. Вкрай потрібно, щоб люди і країни, які викидають в атмосферу парникові гази, зменшили кількість цих викидів. Столицю Гамбії, місто Банджул, збудували на пів метра нижче рівня моря. Підвищення рівня Атлантичного океану загрожує не тільки місту, але й також резервуарам питної води, які знаходяться всередині країни. Па Усман з усіх сил намагається відвернути найгірше. З допомогою субсидій від ЄС він по всій країні встановлює водяні помпи, які працюють на сонячній енергії. У нашій країні сонця вдосталь. Ґрунтові води в нас знаходяться дуже високо, тому замість дизельних генераторів, які є дуже дорогими в експлуатації, ми качаємо воду для наших поселень насосами, які працюють на сонячній енергії. Це насос, який працює на сонячній енергії. Його встановили у поселенні Судуку, розташованому за день їзди від Банджула. Поки жінки працюють у полі, чоловіки пояснюють, як нові насоси покращили їхнє життя. Сонячне проміння – це ніби сонячний бензин.
Його дає нам Всемогутній. Бензин треба купувати. А якщо у вас немає грошей, то й води ви також не матимете. Один допитливий мешканець цього села виліз на цистерну. І це всіх дуже потішило. Хтось сказав обережно. Інший сказав, ти її зламаєш. Відповідальність за нову систему водопостачання відчувають усі. Окрім того, на її підтримку і ремонт усі вони щомісяця дають від 1 до 2 євро. Це перший і єдиний водопровідний кран у селі. Тепер усі можуть набрати з нього чисту воду тоді, коли їм потрібно. Про таку розкіш важко було навіть мріяти. На вечерю буде рис з арахісом, зварений у чистій воді. Тепер, коли ми маємо чисту воду, ми стали менше хворіти. У нас рідше буває пронос і висипання на шкірі. Ми також можемо краще митися, і нам не потрібно так багато мила. Воно дороге, тож ця вода допомагає нам економити гроші. Повертаємося в Джатабу. Там встановили останню секцію насосу, який працює на сонячній енергії. У людей чудовий настрій. Лише за кілька днів тутешні жінки матимуть повно чистої води. Ця чиста вода нам дуже потрібна, тому ми використовуватимемо її дбайливо. Її у нас не було більше 30 років, тепер ми її маємо, тому користуємося водою економно. Перший, хто поп'є з цієї криниці, потрапить у рай, співають ці жінки. Хто ж буде першим? Зголосився один чоловік, чим дуже потішив місцевих жінок. Вам стільки років, наскільки ви себе відчуваєте, говориться у прислів'ї. Саме про це йтиметься у нашому наступному сюжеті. Ми попрямуємо до мексиканського штату Мічоакан, де дізнаємося про унікальну традицію, особливий танець, під час якого співується молодість у літні роки. У ньому є маски, костюми, а ще трохи смутку. Це пародія на те, як ми з вами будемо виглядати у старості. Хесус Карденес покаже нам кілька танцювальних па. Ля Данса де Лос Вехітос, або танець літніх людей, це улюблений танок у мексиканському штаті Мічоакан. Він виник ще в доколумбівські часи, його танцювали під час церемонії вшанування бога старості та бога вогню. Костюми також мають історичні моделі, а молоді танцівники мають досягти високого рівня майстерності. Село Харакуаро біля озера Пацкуаро славиться своїм особливим почуттям гумору. Костюми тут виготовляють із білої тканини, а потім обшивають традиційними візерунками. Маски виготовляють із кукурудзяного крохмалю, який накладають на дерево або глину. Вони символізують літніх людей з беззубими посмішками, але такою ж гладкою рожевуватою шкірою, як у підлітків. А на головах мають барвисті капелюхи зі стрічками, які підкреслюють їхні рухи. Ovviamente hay muchas танець літніх людей є дуже експресивним. Дехто каже, що колись таким чином висміювали іспанців. На думку інших, ним вшановували бога Пурікавері. У цьому танку люди бачать багато різних значень. Та насправді він взагалі нічого не означає. Його створив дідусь Хуерва, і ніхто не знає, яке значення він в нього вклав. На жаль, він помер, так і не пояснивши те, що він намагався виразити танцем літніх людей. У
цьому танці рухи, які зазвичай притаманні літнім людям, раптом перетворюються у показ сили та рухливості. До цього гарно пасує гучне притупування, покашлювання і тремтіння. Одна з казок, яку розповідали ще в доколумбійські часи, яку пов'язують із цим танцем, за свою основу взяла чотири пори року. І чотири літніх танцівники також символізують чотири кардинально різних напрямки. У січні цього року ми виконували цей танець на фольклорному фестивалі у Сан-Берналі, Чилі. Перед виходом на сцену ми трішки хвилювалися. Представники інших країн представляли там свої найвидовищні танці. Та я вирішив, що ми мали показати саме танець літніх людей. І він став хітом. Нас почали називати «татас», що у перекладі означає «дідусі». Люди фотографували маски і костюми, їх вражала ручна вишивка і кольори масок. Гадаю, що цей танець ніби заворожує, і ми це бачили. Де б ми його не виконували, він усім дуже подобався. Цей танець є дуже особистісним. Нагадуючи про традиції нашої батьківщини, він пробуджує сильні почуття. Що може бути кращим? І це дуже приємно танцівникам, які його виконують. Танець літніх людей змінювали та удосконалювали у багатьох різних хореографічних постановках по всьому регіоні. А потім професійні колективи показують його на сценах по всьому світі. З 2010 року уряд Грузії ухвалив новий закон про гендерну рівність. Він мав на меті підтвердити права жінок на ринку праці та у політиці. Цей закон став частиною широкої кампанії, яка повинна була покращити статус жінки у Грузії. Але результат дається повільно. Через майже 25 років після того, як колишня Республіка Радянського Союзу здобула незалежність, у багатьох сім'ях і громадах, а особливо це стосується села, досі залишаються гендерні стереотипи. Втім, за допомогою агентств, які працюють при ООН, деякі грузинські жінки намагаються змінити свою роль у суспільстві та допомагають зробити це іншим. У житті Грузії, у якій демократичні трансформації та економічне зростання тісно переплітаються із глибоко вкоріненою традицією, досі домінують гендерні кліше. 88% грузинів вважають, що годувальниками у сім'ї мають бути чоловіки. 57% переконані, що в чоловіків кращі шанси знайти роботу. І тільки 37% вважають, що чоловіки та жінки повинні приймати спільні рішення. Більше 45% грузинів воліють мати в сім'ї тільки одного сина, віддаючи хлопцям привілеї над дівчатами в освіті та правах на майно. Дослідження, проведене програмою розвитку при ООН та урядом Швеції, показує, що протягом багатьох років погляд на гендерні питання майже не змінився. Ірина Ковелішвілі є однією з тих жінок, яка намагається досягти успіху в традиційно чоловічому секторі – сільському господарстві Грузії. Вона очолює першу асоціацію жінок-фермерів у Кахеті – регіоні на сході Грузії. Жінкам потрібно допомагати здобути освіту та вчитися, давати юридичні консультації, видавати кредити та підтримувати у бізнесі. У цій асоціації ми вчимося бути успішними. Асоціацію жінок-фермерів заснували за підтримки програми розвитку при ООН. За останній рік кількість її членів зросла до 130.
І вона продовжує поширювати свою діяльність по всьому регіоні. Жінці важко бути головною як у бізнесі, так і у повсякденному житті. Та врешті-решт треба набратися мужності і зробити перший крок. Якщо жінка щось задумала, вона може щось змінити. Мотивація Ірини і вміння працювати у команді надихнули інших жінок взяти усе у свої руки і забезпечувати власні сім'ї. У Грузії живуть активні і талановиті жінки. Окрім того, це країна з усталеними традиціями. Тож для зміни соціальних стереотипів та встановлення статус-кво потрібна сміливість і переконання. Протягом останніх років Грузія пропагувала гендерну рівність у нових законах. Але фундаментальні зміни в суспільстві даються важче і довше. Фікрія Маргіані зібрала групу жінок, які хочуть змінити життя у своєму селі. Вони допомогли відкрити транспортне сполучення і таким чином з'єднати 180 сімей із цього віддаленого поселення із центральною дорогою і регіональним центром. Тутешнє життя не з простих. Ми маємо багато проблем з водогоном, з лікуванням. Тож ми вирішили розпочати з того, що зможемо зробити. І тепер ми можемо їздити в місто, відвідувати родичів, займатися бізнесом, і це сильне полегшення. Після першого успіху ці жінки планують зробити для свого села значно більше. Вони навіть хочуть отримати невеличкий грант на будівництво дитячого ігрового майданчика. Ірма Даушвілі очолює успішну компанію, яка займається ремонтом вікон і дверей. Після 20 років праці вона переконана, що гендерна рівність робить її компанію тільки сильнішою. Цього року Ірма отримала нагороду гендерної рівності від програми розвитку при ООН як найкраща жінка-підприємець. У нашій компанії працює більше 100 людей. У керівництві та інших відділах однаково представлені як чоловіки, так і жінки. І в цьому наша сила. Усі рішення ми приймаємо колективно, доповнюючи одне одного. Рівність і розширення прав та обов'язків жінок – ось формула успіху для всіх грузинських чоловіків і жінок. Представниці слабкої статі відіграють дедалі більшу роль у грузинській політиці. Вони також активніше займаються бізнесом, привносячи в нього нові ідеї і перспективи, та торуючи шлях до справжньої гендерної рівності. У березні галерея «Дар Аль-Анда» у столиці Йорданії, місті Аман, відбулася виставка французького фотографа Венсана Катали. Вона називалася дуже просто – «Острів». Усі красиві світлини були зроблені на Кубі – країні, яка повільно розвалюється перед об'єктивами фотокамер. Підгледів за нею і кореспондент із «Аль-Рашид ТІВІ». Роботи французького фотографа Венсана Катали пробуджують почуття зациклення, усамітнення і нерішучої упевненості. Ці світлини відображають порожнечу нації, яка перебуває на стадії постійного і тривалого занепаду – сьогоднішню Кубу. Катали досліджує взаємозв'язок між територією і людьми. Йому вдалося створити зв'язок між людським життям і довкіллям. У своїх творах він поєднав ці два аспекти. Але найбільше вражає гра світла, яку він тут використав. Це дуже красиво, і я просто вражений його роботами. Дивлячись на ці світлини, ви розумієте, що він фотографує великі території, посеред яких ви знаходите самотню постать. Цю фотографію зроблено на Кубі. Тут неймовірна гра світла. Я не хочу говорити про митця. Кожна людина, яка бачить цю світлину і його роботу загалом, мусить знайти в ній щось своє. Thank you.
Бенсан Катала – це самоук, незалежний художник, який мешкає у Парижі та Ріо-де-Жанейро. У 2006 році він захистив дисертацію на тему інтелектуальної власності в Канадському університеті Макгіла і почав займатися фотографією. Гасан Аднан зі столиці Йорданії, міста Аман. Вона буває різною – товченою, вареною чи смаженою. У будь-якому разі картопля змінила цей світ. Саме так ця маленька картоплинка, яку сотні років тому привезли до Європи, вплинула на розвиток сучасного промислового сільського господарства. Вона й досі залишається однією із найважливіших рослин у світі. А в Бангладеш від цього коренеплоду залежить життя фермерів. Втім, недавно вони перестали бачити результат своєї праці. Кореспондентка ІТВ Сахават Літон пояснить нам, чому. Картопля – це одна з найвідоміших їстівних рослин. Її легко вирощувати і зберігати. Здебільшого картоплю у Бангладеш вирощують у сільських районах на півночі країни. Утім, через те, що її почали висаджувати дедалі більше, починають виникати проблеми. Ми вже кілька днів не можемо продати свою картоплю. Якщо її збувати за один або півтора така, то ми не повернемо її собівартість. Досі фермерам вдавалося заробляти на життя продажем картоплі, але цього року в бізнес втрутилися політичні заворушення. У провінції Такургаон, що на півночі Бангладеш, ситуація була такою ж. На ринку погані ціни, тому ми не повертаємо гроші, які витратили на вирощування. Ми витрачаємо більше грошей на вирощування, ніж заробляємо. З цього регіону щодня вивозили від 5 до 7 вантажівок картоплі на день, але цього року не вивозять жодної. Фермери не можуть довго зберігати свою картоплю, тому повинні продавати її з великими втратами. У минулі роки ми продавали картоплю по 13-14 центів за кілограм, але цього року вона не коштує і цента, тому ми не можемо купити насіння. Я щойно купила 6,5 кілограмів картоплі лише за 10 центів. Мені навіть трішки доклали. Коли кілограм картоплі на ринку в Такургаоні коштував 11 центів, то в цей саме час у Даці він коштував від 50 до 60 центів. Фермери відчайдушно намагаються розповідати про свої проблеми і навіть влаштували кілька масових протестів. Ми навіть не можемо покрити затрату на вирощування картоплі. Фермери, бізнесмени і сезонні працівники, які займаються вирощуванням картоплі, цього року сильно постраждали. Ця проблема ускладнюється ще й через відсутність каналів експорту. Зараз бангладешські підвали переповнені картоплею. Я домовився про продаж картоплі у Сінгапур і Малайзію, але вони не хочуть давати мені жодних гарантій і просто кажуть присилати їм свою продукцію. Тобто, якщо їм сподобається її якість, то вони заплатять. У цьому бізнесі важко щось передбачити. Фермери, які вирощують картоплю, кажуть, що уряд повинен енергійніше шукати нові ринки збуту. І це у майбутньому стабілізує цей ринок. Ми можемо виготовляти з картоплі чіпси і крохмаль. Уряд Бангладеш повинен допомогти бізнесменам, які зацікавлені у будівництві таких фабрик. Користь від підтримки тих, хто вирощує картоплю, отримає вся країна. Ціни на картоплю змінюються, тож становище фермерів незабаром покращиться. На сьогодні у програмі «Історії світу» це все. Від імені усіх нас, а також наших партнерів по всьому світу, дякуємо, що дивилися. На прощання ми покажемо вам кілька кадрів тижня. До зустрічі!